Хто є в якій партії? Підніміть руку. Що ви говорите про те, що ми хочемо політизувати оцю зібрання? Немає. Я також ні. Слава Богу, ви знаєте, раз був в партію, вступив і більше не вступаю. Я даю відповідь відносно політичних партій. Я не казав, що тут політика. І не сказав, що ви неправильно були підвергатися політикам. Я сказав, що політичні розборки. Там розумієте? Ну тут є вона чи ні, немає? Тут немає. Слава Богу. Але я не говорю, що ви тут політика. Слухай, Василь, тепер питання друге. Чому на теренах цілої нашої області, так, де стоїть питання про перезахоронення, захоронення відходів, тільки одна Клюська сільська рада прийняла таке рішення? Не Люблінська, не Кошарська, ну дуже багато сільських рад, які мають сьогодні проблеми. Навпаки, голови сільських рад були ініціаторами про те, щоб не допустити оцих відходів. А якщо вже й допустити, то зробити це на всіх законних підставах. Тому що я не суддя, мені я не вправі про це говорити, що все-таки є підозра, і справа все-таки в райвідділі порушена, наскільки я знаю, є підозра, що ви скоїли злочин. Це буде доводити, звичайно, суд. Ви сьогодні в своєму виступі підтвердили те, що ви безпосередньо приймали участь у захороненні відходів. Чому тоді, на яких підставах ви мали право на цей злочин? Території сільської ради. Яке ви мали право? Хто вам це дав, таке право? Микитюк? То, будь ласка, ви повинні дати покази офіційно міліції про те, що вас заставив Микитюк скоїти цей злочин. Тоді ви будете двох відповідати. Чому одна сільська рада на цілу область проголосувала про те, щоб дозволити перезахоронення? Чому? От поясніть нам. Поясню. Що стосується захоронення по селі Задибі. Я, коли приїхав туди, там був заступник голови адміністрації обласної, там був Лозинський, прізвище знаю, це... А ветврат хто був, не скажете? Ветврат, не потрібно. Лозинський. Нам треба документи подавати міліцію. Лозинський, який був, ну, він самий головний по... Його місце знаходження роботи, де він працює? В описі адміністрації. Ага. В описі адміністрації немає. І мені повідомили, що всі відповідні документи про тут захоронення в їх є, і що все відбувається законно і так далі. Ви їх бачили? Ви їх бачили? Приїжджала міліція, я їх не бачив. О, тобі тепер скажіть, що вимагала міліція. Всіх документів не бачили. Ну, я... І на підставі чого ви тоді приймали участь в захороненні? Я зараз скажу. На підставі чого? Я скажу, що я тоді, коли було захоронення, бачив Таню Давидів. То тепер, підождіть, вона теж прийшла не захоронювати, вона прийшла вимагати, щоб цього не робити. А я вас не бачила, де ви були? От де ви були? Я бачила і пожарників, бачила і ескаватор, і бачила ту машину, які вийшли до мене, привіталися. А де ви були? Де ви були? Таня, все, на ногу. Ну все-таки питання, чому ви, не маючи законних підстав, ніяких документів, ви проводили це захоронення? Оце відповідайте. Хочу сказати, я... На яких на підставах, на якій основі? Ще правильно біологічно хоронити треба? Я питання, хочу сказати, що я... Ще ж не було ні обіцянки вам не було за дорогу, правда? Я... Не було ні одного питання не стояло, що виділять вам я кошти. Не проводив, а ви вже я робили сказав, захоронення. Я не проводив там ніяке захоронення, я попав як свідок того подій, що відбувається. Ні, то трактором ви ж керували? Ви ж сьогодні нам тут сказали, що ви трактором все-таки керували. Мене попросили, щоб я поконтролював, щоб закидали. Мене попросили. Я ніяких... Тобто ніяких документів у вас на руках не було? Не було. Ніяких законних підстав у вас не було, але ви проводили це перезахоронення. Ну, суд, так? Суд розбереться. Зафіксовано? Так. Давайте, які є ще питання?